Так, далі. Значить, тепер через координати. Значить, знову ж таки, в просторі W3. Вводимо ПДСК. Спочатку в точці О із базисними векторами І, Ж і К. В просторі W3 вводимо ПДСК. Значить, якщо у нас з'являються вектори А і Б, то вектор А буде мати координати XA, YA, ZA, а вектор Б буде мати координати XB, YB, ZB. І тоді властивість цього. Значить, я її зображу схематично. Значить, І, Ж і К. Ось так, по кругу. І, Ж і К. Так от, про що говорить властивість цього? Якщо ви І множите вектор на ножі, то ви отримаєте вектор К. Якщо ви Ж множите вектор на К, то ви отримаєте вектор І. Якщо ви К множите на І, то ви отримаєте вектор Ж. Це якщо ви рухаєтесь за годинниковою стрілкою. Якщо ви рухаєтесь проти годинникової стрілки, то Ж помножити на І буде скільки? Мінус К. Мінус, заміняєте місцями. Антикомутативність. Якщо І помножити на К, то це буде мінус Ж. Якщо К помножити на Ж, це буде мінус І. Зрозуміло, так? Як множаться оці базисні вектори. І властивість номер 8. Я її напишу ось тут. Вектор недобуток двох векторів А і В обчислюється за формулою. А. Наш вектор недобуток двох векторів обчислюється за цією формулою. Ну і зараз ми з вами доведемо. Минулий раз ми доводили для скалярного добутку через координати. Доводили. Тому я зараз одразу розпишу, щоб було зрозуміло. Значить, дивіться. Векторний добуток А на Б – це дорівнює що таке? Вектор А має координати ХА, ЙКА, ЗА, значить це буде ХА на І плюс ЙА на Ж плюс ЗА на К. Так, ставимо кому. Далі, ХБ на І плюс ЙБ на Ж плюс ЗБ на К. І оскільки у вас асоціативність, точніше, векторний добуток є лінійним і по першому аргументу, і по другому, то я вже вам одразу розписую доданки, які будуть. Значить, це дорівнює. Це дорівнює. ХА на ХБ І на І плюс ХА на ЙБ І на Ж і плюс ХА на ЗБ І на К. Все правильно, да? Це я взяв перший доданок, помножив ось тут. На другий множок. Розкрив дужки, да? Плюс. Другий доданок. Значить, це буде що? YA на XB G на I плюс YA на YB G на G. А, там в першій строчці XB, XB. Там треба YB. XB на I плюс XB на G. XB на I плюс YB на G. Это Y. Вот это? А, ну окей. Це Y. Це, вибачайте, погано написав. Це Y.
Ось так. Оце ж, так? Ви про цю... Плюс що? Плюс YA. ZB. G. На K. Плюс. І врешті-решт. Третій додатний, значить, буде плюс що? ZA. На XB. K на I. Плюс. ZA на YB, K на G і плюс ZA на ZB, K на K. Правильно? У всіх так вийшло? Все решта нормально, ніде не помилився, не писався, не дивився уважно. Все нормально. А тепер дивимось. І на І. За першу властивість, імпотентність, ми отримуємо, що цей вектор дорівнює нулю, тобто фактично цього доданку не буде. Правильно? Так само G на G дає нульовий вектор, значить і цього доданку не буде. Врешті-решт, так само K на K дорівнює нуль вектору, значить і цього доданку також не буде. Тепер дивимось далі. І на G дає K. Ну я тут от зверху над добутком напишу K. Добре? Щоб ми не переписували. І на K рух який відбувається? Значить це буде мінус G. G на I рух проти стрілки, значить це буде скільки? Мінус K. G на K за стрілкою, значить це буде просто I. K на I за стрілкою, значить це буде просто G. Так? Просто G. І K на G проти стрілки, значить це буде мінус I. Все правильно? А тепер дорівнюємо. Починаємо виписувати, зводити подібні доданки. Ну, по векторах, відносно векторів, так? Значить, з І, дивимось. І знаком плюс у вас буде що? YA на ZB, YA на ZB, і мінус ZA на YB, і це помножити на I. Правильно? Ось. Це і це. Два подібних доданки. Ваша голоса. Це і це. Мінус. Ну, мені хочеться поставити мінус. Значить, IG, це буде скільки? XA, ZB. XA, ZB, мінус. ZA на XB. ZA на XB. І це буде помножити на G. І плюс з K, значить це буде скільки? XA на YB мінус YA на XB на K. У всіх так вийшло. Так? Дорівнює. А тепер це що таке? Це можна розписати як YA ZA YB ZB на I мінус XA ZA XB на ZB на G плюс XA YA XB, YB на K. Правильно? Ну, я просто записав у вигляді визначника. Усі різниці довідки. Побачили?
Ну, тепер подивіться уважно. Якщо згорнути назад, то ви якраз отримуєте ось цей визначник. Якщо важко подивитися, то робіть навпаки. Розкладіть цей визначник за елементами першого рядка. Да? Ось цей визначник за елементами першого рядка. І на алгебраїчне доповнення, да? Буде з яким знаком плюс? Мінус G на алгебраї... ну, на мінор Х, З, Т, Х, Б, З, Б, і плюс К на мінор Х, А, Й, Г, Х, Б, Й, Б. Побачили всі? Ну, що і треба було довести. Які є питання сьогодні? Все, можу витиратися?